В Золотої Луни ювілей. У жовтні 1996 року волсько-уральська діаспора татар утворила Запорізький центр татарської культури. Протягом чверті століття існування його незмінною керівницею є засновниця Рахіма Сулейманівна Ахмерова. Вихідними в стінах обласної бібліотеки відсвяткували річницю створення центру, запросивши його представників та друзів. 25 років тому назад, день в день. Мы, граждане Украины, татарского происхождения, решили основать свой центр культуры. Назвали его красивым именем Алтын Ай, Золотая Луна. Чтобы в поликультурном пространстве Украины мы смогли заявить о себе, сохранить наши культурные традиции. Самое главное – сохранить язык, сохранить культуру моего народа. Сохраніть історичну пам'ять. Робота недільної школи, участь у безлічі фестивалів та конкурсів, вивчення татарської мови та проведення наукової роботи – далеко не весь перелік діяльності центру «Алтын Ай». За 25 років тут виховали не один десяток свідомих представників татарської культури, які й сьогодні продовжують справу батьків та наставників. Вот эта пустота, которая она все равно требовала заполнения. Вот спасибо большое, что мне что нашелся человек, который смог мне помочь заполнить, и даже больше, чем была потребность. Потому что открылись такие горизонты, которые я даже не предполагала, помимо языка, ну, я же доверяла тому, что мы проходили в школе. И оказалось, что история намного интереснее. И, наверное, еще очень много открытий впереди.